Нещодавно в Ірпінському історико-краєзнавчому музеї відкрилася виставка заслуженого художника України, нашого земляка Федора Колесніченка. Саме 2 червня святкують столітній ювілей справжнього майстра пензля, якого на творчість завжди надихала неповторна краса ірпінської природи. Незважаючи на те, що Федір Колесніченко народився на Вінниччині, Ірпінь став його 2 домівкою. Любив він дуже природу, багато малював її в Ірпені. І от я так згадую, оцю картину він подарував нашому Ірпінь-Вімлі, подарував нашому музею. Це після його виставки в художньому салоні фірми «Перун». Я звернувся до нього, попросив подарувати картину для музею. Ну, він сказав так, от вибирайте, що ви виберете. І так дивився, говорю, ну, цю картину Ірпінь-Вімлі. Бачу, він так задоволено посміхнувся. Я зрозумів, що зробив вдалий вибір. Ну, потім він дізнався, що якраз особливо цінуються його зимові пейзажі. Творчу особистість митця формувала його важка життєва дорога. Ще у ранньому дитинстві він втратив матір, потім пережив голодомор 30-х років і зазнав тяжких поранень на фронті. Але труднощі загартовували його чисту душу, яка яскравими барвами виплескувалася на полотні. Ця позитивна енергетика й понині струменіє у його картинах, дарує людям радість та естетичну насолоду. Милуватися пейзажами та натюрмортами художника можна нескінченно. Що цікаво, що в останніх картинах його стиль змінився, вони стали якимись динамічними. Це теж талант, вміння на статичній картині передати динаміку. Музей дуже потребує виставкового залу. І Ірпінь потребує тут якраз на презентації виставки. Люди вже говорили, зібралися художники, просто люди закохані в мистецтво, говорили, що в Ірпіні давно назріла потреба збудувати художню галерею. І там можна було б відвести окремий зал під картини Колесніченка. Ірпінь має пишатися тим, що тут жив такий талановитий художник, який творив картини до своїх останніх днів, незважаючи на 90-літній вік. Ірпінський історико-краєзнавчий музей гостинно запрошує усіх, хто хоче побачити роботи Федора Колесніченка на власні очі.